Доброго ранку вдома. Якщо ви час від часу зазираєте до відділів з подарунковими або дитячими виданнями в книгарнях, то ви точно помітили чудову новинку – книга-мандрівка «Олімпійські ігри». Принаймні, перша леді помітила її на книжковому арсеналі. Всі деталі про нове цікаве видання дізнаємося від співзасновниці анімаційного видавництва «Books and Cartoons» Ірини Тараненко. Вітаю вас в етері ранку вдома. Вітаю. Добрий раночок. Давайте нагадаємо, в принципі, про видання Books and Cartoons, які вже побачили світ, перш ніж перейдемо до цієї новинки. Наша, напевно, найвідоміша книга – це книга «Мандрівка Україна», яка була перша, яка вже виповнилася 7 років, майже 8, і ми цього року оновили її. І зараз якраз ми передаємо в друк оновлення, актуалізоване видання. Також відомі наші книжки «Книга «Мандрівка Незалежні», яка стала книжкою року 22-го року серед підліткової літератури. Також книга «Мандрівка Нескорені». А зараз ми працюємо ще над одним великим виданням, яке називається «Книга «Мандрівка Культурні». Це буде теж наша велика така книжка, яка буде поєднувати і об'єднувати, і розказувати про різні сфери культури української. А також це маленькі видання, книжечка-мандрівочка про міста, які теж вже вийшли, теж ми продовжуємо зараз цю серію. Ну і наразі вийшла оця одна виночка, книга «Мандрівка Олімпійські ігри». Це, напевно, наша книга. В її бік глянули, я так підозрюю, що вона там десь лежить. Покажіть її, щоб ця новиночка була зрозуміла, її розмір. Ось вона, величенька, да, 34 розвороти, тут дуже багатько інформації. У чому актуальність цієї книги про спорт, про Олімпійські ігри зараз? Всі ваші попередні проекти, вони, вочевидь, дуже актуальні сьогодні, бо пов'язані з історією, з сьогоденням країни. Чому спорт? Чому вибір пав на цю тему? Ну, мені здається, що спорт завжди є і буде актуальним. І насправді спорт – це не лише спорт, та це ще щось більше. І тим більше такі змагання, як Олімпійські ігри, які об'єднують купу країн, купу спортсменів, купу епох. Тому, в принципі, це була давня мрія. Ми задумували цю книгу ще, напевно, років 5-7 тому. Але вона просто дуже важка в виконанні. Дуже багато інформації, дуже багато треба перевіряти. Ось, ну і нарешті ми дійшли до неї, ну і зробили її. Але вона актуальна не лише напередодні Олімпійських ігри, чи під час Олімпійських ігор. Мені здається, що її актуальність є постійно і завжди, тому що ця книга не лише про спорт. Це, в принципі, книга, яка показує, яким був світ на тлі Олімпійських ігор. Тобто, кожні 4-ліття, що відбувалося в цих країнах, на фоні чого це відбувалося, які події супроводжували Олімпійські ігри, які були бойкоти, які були країни. В цій книзі є ще інформація про античні Олімпійські ігри, а також три розворота, які присвячені тим іграм, які не відбулися. Тобто це ігри, які були під час Першої світової війни і під час Другої світової війни. Тобто ці ігри, вони офіційно рахуються Міжнародним олімпійським комітетом, тобто в них є номер, але вони не відбулися. І ми показуємо, що було тоді, що було з тими спортсменами, які мали змагатися на Олімпійських іграх, здобувати медалі, здобувати досягнення, знайомитися з новими людьми. А замість того вони або загинули, або потрапили на війну. Ну і таким чином ми показуємо, що спорт не є вне політики. Тому, в принципі, тут не можна сказати, що це лише про спорт. Тут немає, тут в нашому стилі зроблено, тут немає такого, що скільки медалей завойовано, за скільки стрибнув, скільки пробіг, за скільки, тому що вся така інформація, вона швидко вивітрюється. Тут, скоріш за все, про історію спортсменів, про історію країн, про історію ігор. Ну, тобто, якщо коротко, то десь так. Тобто, це такий фокус для занурення в історичні контексти, да? Причому... Так, звичайно. Тому що сказати, що тут, ну, наприклад, бачите, от, я не знаю, відкрила от Лондон, якщо не знаю, тут буде, ну, видно на екрані чи ні. Ну, ось, наприклад, так. Лондон 44-го року, та, бачите, тут і коса зі смертю, та, яка там з олімпійськими кільцями, і тут от події. Ну, тобто, кожен рік Олімпійських ігор – це от така інформація 20-25 цікавих фактів, які пов'язані з Олімпійськими іграми і не лише. А от давайте поговоримо про формат, в якому створена ця книга. Як вам вдається поєднувати цю розважальну і освітню складову? Ми з 2015 року працюємо в цьому форматі. Цей формат називається «Edutainment», тобто це поєднання «Education» і «Entertainment».
І нам дуже сильно він подобається. Ми його дуже, мені здається, планували за цей час, тому що майже 10 років ми в ньому працюємо. Тобто наша мета така, щоб книга була написана живою мовою, яка буде зрозуміла як дитині трирічній, ну окей, п'ятирічній, так і, наприклад, Нобелівському лауреату. Тобто відкривати щось нове, але тим часом давати дуже-дуже цікаву інформацію. Плюс, окрім цього текста, здається, що це абзац тексту, але насправді це дуже важко відібрати на один абзац, ну тобто це 3-4 максимум речення, якусь цікаву інформацію, яка не буде банальною, там коли народився, коли помер, ширина, довжина, щось типу такого. І плюс є малюнок, який це все доповнює. Тобто в нас в симбіозі працює факт і візуальна складова. Таким чином. Ну, в принципі, в світі такий формат теж доволі популярний. Я не знаю, мені здається, ми в Україні були точно одним із перших, хто це робить. Я не знаю, хто постійно це робить чи ні. Але, наприклад, для дітей, мені здається, кращого ще ну, немає. Тому що, дійсно, як можна засвоювати корисну інформацію, ну, ще й так в легкому форматі, розважаючись при цьому. Ну, і, в принципі, хоча наші книжки, не можу сказати, що вони лише для дітей. Тобто, це, скоріш, книжки для родинного читання, для сімейного читання, ну, а також, в принципі, для батьків, які хочуть теж, ну, часто бувало таке, що купували дітям на подарунок, а потім самі підсідали. Тому, в принципі, наша аудиторія, напевно, вона складається з дітей, ну, дорослих нашого віку, та і дипломатичного корпусу. А давайте поговоримо, от, власне, про дипломатичну місію книжок цієї серії, про цю, зокрема. Переклади, розповсюдження світом українського контенту. Чому це важливо? Як вам це вдається, зокрема, з вашими книгами? Ну, оскільки ми дуже довго вже працюємо на тлі української історії, української культури, і, в принципі, ми бачили цікавість. Я спеціально минулого року їздила по багатьом книжковим виставкам і фестивалям в світі, щоб відчути, що зараз працює, як воно працює. Дуже величезний був інтерес до наших книжок. А навіть книжку про цю війну, про нескорені, хотіла там замовити дуже велике видавництво Великої Британії. Але все ж таки Україна, вона лишається, напевно, десь нішевою. І видавництво є у міжнародних видавництв є побоювання, що ці книги, ну, наприклад, масово так не будуть продаватися. Наші книжки, вони все ж таки для масового читача. Тобто це не є книжки, які там можна видати там 100 екземплярів, чи 1000, чи 2000, такі, які, знаєте, там авторські є. Тому ну, ми розуміли, що ми дуже хочемо вплітати Україну у світовий контекст так, щоб було цікаво всім, але Україна була там присутня. І в нас така велика мета нашої компанії – це показувати, що Україна може не лише купувати формати, книжкові формати, анімаційні, фільми, серіали і будь-що, та? А так само продавати ці формати. Тобто, що ми можемо створювати контент, що ми створюємо класний, креативний, сучасний контент, візуальний, який ну, в принципі, всім треба. І Олімпійські ігри, в принципі, ставка тут була на це. Тобто ми хотіли розказати про історію Олімпійських ігр, де Україна буде представлена не найменше, ну, а по секрету скажемо, що найбільше, і де не буде країни-агресора. Тобто в цій книзі є радянські спортсмени, ну, тому що, але ми, якщо ми згадуємо радянських спортсменів, ми завжди кажемо, з якої країни вони. З Грузії, чи з України, чи з Вірменії, чи з Естонії. Тобто тут відразу стає зрозуміло, звідки вони. А в принципі, після, напевно, незалежності, то там згадки про жодного російського спортсмена немає. Тому що навіть у нас були дуже такі суперечки в команді, в видавництві. Наприклад, чи давати Єлену Ісінбаєву, наприклад, на кшталт таких спортсменів, і показувати, що вона є полковником чи підполковником армії Росії, чи, ну, і, в принципі, що вона довгий час підтримувала цей режим, ну, на фоні того, щоб показати, що спорт вне політики. Але потім редакційною командою вирішили все ж таки взагалі не згадувати про, ну, про них. Ну, і тобто, і тут таким чином, ну, не представлені спортсмени, тому що мені здається, що культура зміни має бути все ж таки. Знаю, що вже точно є переклади цієї книги іншими мовами. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, вже наразі ця книга видана 4 мовами, чи навіть 5 мовами. Тобто це німецька мова, іспанська та каталонська мова, словацька та чеська. Ось, ну і наразі ведуться перемовини з іншими країнами, тобто права на цю книжку вже продані у 4 країни, але, в принципі, зважаючи
вийшла лише у червні, наприкінці чи всередині червня, то лише мало, ну, дуже мало часу пройшло, але ми бачимо дуже велику цікавість до цієї книги, і ми сподіваємось, що ще більше країн будуть купувати права, і український контент буде розповсюджений теж у світі на рівних з іншими виданнями. Вшанувальникам Books and Cartoons вже полюбився тандем книги плюс мультфільми, плюс анімаційні серіали. А чи планується щось подібне з цією книгою, бо тут ніби є де розвернутися? Ну, поки що таких планів нема, тому що, в принципі, анімація – це доволі дорого і коштує. І тому, в принципі, зараз ну, в нас в планах немає. У нас в планах продовження інших наших цікавих мультфільмів. І наразі вийдуть вже такі більш довгі мультфільми і ще декілька. Тому, в принципі, в нас там завантаження велике до кінця року, може, навіть ще більше. Ну, мені сподобалося. Як ви такий анонс зробили для наших, таку затравочку для наступних зустрічей, бо ми дуже... Ви ж транслюєте теж наші мультфільми, тобто так. Так, дуже любимо ваші мультфільми в етері дивитись, показувати і зустрічатись і слухати про те, як це все народжується, створюється. То дякую за те, що ви робите і до нових зустрічей на ранку дома. Дякую вам. До побачення. До побачення.